Віктор Гальчинський, експерт із паливно-енергетичних питань. Слава Україні, Вікторе. Для того, щоб ще трохи більше з'ясувати щодо цієї тематики, усі зараз говорять, так, це те, що турбує нас і Харківщина, і відімкнення світла, зокрема. Зараз літо. Що ми будемо мати тоді, якщо розпочнеться спека і ми увімкнемо, не ми, а більшість із споживачів увімкне кондиціонери і зросте споживання електроенергії, не говорячи вже навіть про зимовий, осінній період, ну, так, коли швидше за все, якраз літо, спека і кондиціонери, ми будемо мати приблизно ту картину, яку ми будемо мати від завтра, тобто певні планові відключення для того, щоб збалансувати систему. І це зрозуміло, тому що ворог, на жаль, почав жорсткіше і системніше бити по українській саме генерації і потужностей. Тут природно може не вистачити, навіть може не вистачити того імпорту з Європи, завдяки який Україна завдяки входженню з 24 лютого 2022 року до єдиної європейської енергосистеми ЄНСОЄ має можливість. Ось, на жаль, збалансувати, особливо якраз в пікові навантаження, буде тяжко, тому що ураженню була піддана якраз та той вид енергетики, який той вид енергогенерації, який забезпечує власне оце мобільне довантаження і швидке наповнення потужністю. Правило виконували гідроелектростанції. Гідро і тепло. Так, в нас уражені гідроелектростанції, в нас теплогенерації. Так, в нас є там хребет атомна енергетика, вона працює і теж вона працює недостатньо, тому що ми пам'ятаємо, що є Запорізька АЕС, яка і тривалий час через російську окупацію не працює, так, вона там підтримується, вона навпаки теж споживає електроенергію з енергосистеми України, а не виробляє для того, щоб там не сталося якоїсь... Пане Вікторе, зараз травень. До таких спекотних днів залишилося менше місяця. До наступного похолодання майже півроку. Що може встигнути зробити держава для того, щоб мінімізувати ось такі ризики аварійних або планових відключень? Ну, по-перше, спробувати відновити те, що є, але, на жаль, по деяких об'єктах вже є заяви, що вони уражені настільки, що відновлювати їх відповідно до тих технологій, які є, немає сенсу. Ось, якщо там спека, літо ще там можна перебути, бо зараз хотілося б повернутися до того жарту так про бойлери, тут насправді є ще третя сторона цієї історії, крім того, що мешканці зараз сезон гідравлічних випробувань і нульових зупинок теплоелектроцентралей комунальних, люди довантажують потужність бойлерами раз, а з другого боку не забуваємо, що ці комунальні теплові електростанції, вони теж генерували електроенергію і теж споживали в тому числі там комунальні об'єкти, вони подавали в єдину енергосистему, і зараз цієї генерації теж немає. Тобто воно відновиться після закінчення сезону випробувань, але натомість будуть кондиціонери. Ось, відповідно, на мою думку, там потрібно відновлювати там, де це можливо і цим займається, як розподільчі мережі, так і генерацію. І друге, там звертати більше уваги, заохочувати не тільки там бізнес, населення до автономних джерел енергопостачання і заощадження електроенергії, але і давати сигнал десь побудові, які, там, де це можливо, ті, що швидко розгортаються, там якісь модульні, там, чи ті самі газові електростанції, які вже практика, здається, показувала, що в Ірпіні таке працює. Чи в Бучі там зразу встановили. Тобто максимально децентралізовувати це постачання, щоб у випадку, якщо, не дай Боже, в нас ми були близькі до блекауту в масштабах країни в 2022 році, але цього не сталося. Зараз удари є більш серйозні, і потужностей нашої енергосистеми дійсно не вистачає. І тут роль, звичайно, кожного споживача, чи то великого заводу, чи дрібного побутового споживача звичайної квартири в тому, щоб дійсно переносити на непікові, на непіковий час оці потужності для того, щоб більш-менш вистачило. От, ну так, я думаю, що нас дивляться львів'яни, звичайні мешканці міста, і думають, ну я невеликий споживач, що в мене там споживає? Ну лампочка, ну бойлер, ну раз-два дні, пральна машина. Що від мене залежить у порівнянні з великими споживачами, великими заводами або підприємствами? Чи так насправді важливо оця частка
побутових споживачів? Тепер досить важливо, тому що споживання промисловою сферою, воно також зменшується. І тепер воно десь у порівнянні. Якщо ви помітили, можливо, там ще для того, щоб збалансувати енергосистему, там у Львові, можливо, десь в інших містах, під час комендантської години вимикають вуличне освітлення. Здається би, ну, вуличне освітлення, воно споживає дійсно найменше, особливо, коли там все замінено на енергоощадні лампи. Кожна точка там має там 10-20 ватт споживання, але цих точок є десятки тисяч. І, відповідно, може набігти так кілька мегаватт. І навіть оце вимкнення, воно теж може, тобто кожне розвантаження важливо. Тобто, хто не встиг поміняти лампи на енергозберігаючі, чи завдяки державним програмам, чи за свої гроші, будь ласка, це зробіть. Бойлери на цей... Прикрутіть. Витрачати десь там... мити прати. Ні, в непіковий час. Щоб за ніч він нагрівся, і в піковий час з 6 до 10, ну, бажано, щоб він не... Бо він накопичує енергію, він, в принципі, може там віддавати. Щодо вуличного освітлення, зрозуміло. А як щодо підсвітки деяких об'єктів? Я думаю, ви активний споживач і користувач Фейсбуку, і бачили, як сьогодні активно обговорювалося питання підсвітки одного із львівських храмів. Чи це також впливає? Ну, ми розуміємо, що впливає. І хто має за цим пильнувати, щоб тоді, коли півміста сидить без світла, не освітлювалися такі великі об'єкти? Ну, тут, по-перше, це якби на совісті балансоутримувачів, власників цього об'єкта. Зрозуміло, що там, вочевидь, максимально стоїть все економно, але зараз навіть оце економно, яке буде там споживати один в масштабі цього освітлення там до кіловатту, так, все одно воно може вплинути, і якраз потрібно з одного боку якби заклик до свідомості, з другого боку повноважні органи виконавчої влади, зокрема місцева військова адміністрація, мала би такі речі реагувати. Пам'ятаєте, у 2022 році було розпорядження голови обласної військової адміністрації про відімкнення всіх, і воно зверталося якраз до приватних структур, і тут ми маємо, попри те, той об'єкт, який ми говоримо, це пам'ятка архітектури національного значення і державне надбання, але підхід має бути такий самий, як до недержавних об'єктів, тобто вимкнення вітрин, вимкнення вивісок вночі, так, і але тоді було окремим рядком залишити вуличне освітлення. Бачите, що зараз ситуація така, навіть що вже цього рядка не буде. Тобто, в принципі, а ми вже бачимо, раз уже від завтрашнього дня вводяться планові обмежень, і вони вводяться не тільки, запроваджуються не тільки у Львові, вони запроваджуються в більшій частині регіонів України, тобто не вистачає не тільки нам, а не вистачає по всій Україні. Відповідно, ми розуміємо, що ситуація є на рівні зими 2022 року, а може і гірше. І тому треба ставити відповідальність. Що ж тоді робити звичайним мешканцям Львова? Тому що мені здається, що ті, хто мають приватні будівлі, їм трішки простіше. Із опаленням, із установкою генераторів, наприклад. Які би ви поради дали при найгіршому розвитку ситуації для підготовки до зими 2024-2025 мешканцям багатоквартирних будинків? Ну, в першу чергу, звернути увагу, напевно, що більша частина львів'ян і мешканців інших регіонів придбали собі зарядні станції. Це порівняно безпечне, потужне джерело, яке є доброю інвестицією, і воно навряд чи там за зиму вийшло з ладу. Хто не взяв, то вартує це мати. Це дасть можливість там протриматися 4-5 годин, як або цілій квартирі, або найважливішим джерелам. Так само, скажімо, якщо говорити про телекомунікації, то зима 2022 року трошечки перерозподілила ринок інтернету, тобто зразу почали відчувати ті абоненти, які мали там традиційні такі домові мережі, і відтоді набуло популярності оптичні мережі, так, оптоволоконні мережі, які не потребують власне живлення в будинках, а провайдери, вони можуть вже своїми генераторами, своїми ж акумуляторними комплексами, зарядними станціями забезпечити живлення, і багато людей перейшло на цю технологію. Відповідно, краще мати два канали зв'язку у кожній квартирі, розуміти, що сподіватися на мобільний
інтернет теж тяжко, тому що ресурси акумуляторні, базові станції. Коли зникає стаціонарний інтернет, перевантажується станція стільникового зв'язку одразу. Однозначно. Чи там коли зникає електроенергія, тому що всі, скажімо, перед повномасштабною агресією подумали, а нащо нам ці дроти, нащо нам ці стаціонарні телефони, там дроти. Є ж 4G, яке дає прийнятну швидкість, і це прекрасно. Так, це прекрасно, але, на жаль, в умовах блекаутів, то якраз 4G перший, на жаль, лягає. Це відбувається і через акумулятори, і через те, що збільшується навантаження самих та споживачів, які просто сідають і щоб зрозуміти, що робиться, так або не мають що робити під час тому. Вартує таким чином, звичайно, хто має там, якщо ми говоримо про тепло, ну будемо сподіватися, так? 22-й рік були удари по об'єктах електроенергетики. Ворог не чіпав газову сферу. Зараз, на жаль, в 24-му році є системні удари по газовій інфраструктурі України, тому що якщо тоді Росія думала, що їй це буде потрібно як експортеру, тепер її витиснули з європейського ринку газу, вона вже не має цього значення, розуміє, що контракт не буде продовжений, відповідно. Маю надію, що комунальна теплоенергетика буде працювати, і це, до речі, теж важливо, бо якщо, наприклад, в 22-му році, так, місто, ну, не відключалися водоканали, чи там водоканали були забезпечені генераторами, і для балансування відмикалося населення, але населення мало воду. І, відповідно, мало тепло через комунальну теплоенергетику. Хто має там якісь будиночки в селі, звичайно, краще там мати запас дров і в разі там якоїсь, будемо сподіватися, що це не станеться, переїхати. Так само зараз варто звернути увагу на сонячні панелі там від якогось маленького павербанка з сонячною батареєю, який може зарядитися за цілий день. Так, одним словом, перестрахувати себе. Так, перестрахуватися, нехай це не пригодиться, але це варто мати. Так. Віктор Гальчинський, експерт із паливно-енергетичних питань, був гостем нашої студії на сам кінець. І маємо інформацію кінцеву від «Укренерго». Сьогодні з 19.25 до 22.00 «Укренерго» застосував контрольовані аварійні відімкнення світла для промислових і побутових споживачів. І, як уже згадувала речниця «Обленерго», завтра, тобто починаючи від півночі вже сьогодні, 16 травня, і впродовж завтрашнього дня будуть діяти графіки погодинних відімкнень і для побутових споживачів, і для промислових підприємств.